плохо? У тебя нет коллекции. Це дуже цікаве дійство, творча лабораторія. Більше того, мені здається, що суспільство потребує таких зустрічей ранішніх, особливо, щоб це було в Франції, така інтелектуальна мозкова атака майбутнього. Правда, Костянтин? Точно. І ще раз я шукаю ваше прізвище. Руських. Інколи ми, напевно, недооцінюємо мобілізацію і потенціал, яким в суспільстві відповідальність за те, що відбувається в країні, і можливість людей самоорганізуватися і щось зробити. Фільтруємо парламент за 23 години 48 хвилин.